Зробити фото з музейним експонатом та запостити його у соціальні мережі. Музеї Рівного запрошують мешканців міста та області долучитися до міжнародного флешмобу музейного селфі. Вже дев'ятий рік поспіль у багатьох країнах світу відзначають День музейного селфі. Долучатися до флешмобу з 2017-го почали і у Рівному. Зокрема, одними із перших, хто зробив селфі на фоні музейних експонатів, були працівники Рівненського обласного краєзнавчого музею. Всі бажаючі можуть прийти до музею і сфотографуватись біля улюбленого експоната, комплексу музейних предметів і обов'язково виставити це в соціальні мережі з відповідним хештегом. Поширити фото з музею потрібно у Фейсбук або Інстаграм. Допис обов'язково позначити хештегом «Museum Selfie 2023» та «Музей Рівне». Головна мета флешмобу – заохотити людей знайомитися з музеями і їх експонатами. Це своєрідна така можливість популяризувати культурну спадщину світову, бо цим хештегом будуть бачити люди в усьому світі. І потім можуть приїхати і, якщо щось цікаве, також подивитися, помилуватись, фотографуватися. Такий спосіб популяризації закладів культури і мистецтва став набирати обертів останні 10 років. До того основним джерелом інформації були ЗМІ. Коли я почав працювати в музеї, а це був 68-70 роки, коли в музеї працювало всього 10 співробітників, і був він на вулиці Червоноармійська, 33, то ті експонати, які викликали великий інтерес, про їх писали просто в газеті. Варто зазначити, історія селфі сягає 1840-х років. Тоді для того, аби зробити власне фото, потрібно було декілька хвилин. Перше селфі було зроблено ще в 1840-х роках. Це вже понад 100 років, це 170, понад 170 років. Роберт Корнеліус, це тоді була техніка дагеротип, тобто портрет, власний портрет фотографа на склі, який виконувався певний тривалий час, там декілька хвилин це селфі робилося. І ця фотографія війшла в історію як перша в світі селфі. День музейного селфі почали відзначатись 2014 року. Активістка Мар Діксон фотографувалася в музеях зі своєю донькою та вирішила запропонувати це іншим. Галіна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.